Аквабайк як вид спорту відносно молодий, який з'явився близько 20 років тому разом із появою гідроциклів. В Україну він потрапив в середині 90-х років минулого століття. Втім, Національний чемпіонат України з аквабайку Міжнародний союз водномоторного спорту провів вперше. Тернопільський став учасникам змагань сподобався. Вони кажуть, на спокійній воді, а аквабайк – спорт видовищний, спортсмену вдається показати більше, аніж на морській хвилі. В залежності від того, чи є хвиля, чи немає хвилі, чи вітер, як їм потрібно до цього пристосовуватися. Тому на воді, коли немає хвилі, ось у Тернополі це дуже гарні умови, в тому сенсі, що спортсменам легше їздити, вони можуть показати більшу швидкість. Перший національний чемпіонат України з аквабайку у Тернополі об'єднав більше 20 учасників. Спортсмени виборювали нагороди у трьох категоріях – фрістайлі, тобто виконання трюків на гідроциклах, а також у слаломі та кільцевих перегонах на швидкість. Найуспішнішими виявилися одесити. Зокрема, серед юніорів найкращим став 13-річний Микита Калінін. Серед дорослих найбільше нагород виборов одеський гідроцикліст Євген Самошкін. Теж себе дуже непогано показало місто Донецьк. Їх представники теж вибороли чимало нагород. До Тернополя ближче всього з призерів, мабуть, це Кам'янець-Подільський. У нас є призер Кам'янець-Подільського у розділі фристайл. Змагання із аквабайку на Тернопільському ставі планують зробити традиційними.